Волинська обласна державна адміністрація без погодження з бюджетною комісією обласної ради затвердила перелік проєктів, які будуть фінансуватися із залишків субвенції державного бюджету. Мова йде про перелік проєктів, які стосуються сільської системи охорони здоров'я. В бюджетній комісії зазначають, що розпорядження про затвердження переліку проєктів, які будуть фінансуватися з держбюджету, голова ОДА Юрій Погуляйко видав з порушенням. Адже спочатку він мав погодити це питання з бюджетною комісією, як того вимагає рішення про обласний бюджет. Той факт, що перелік проєктів затвердили без погодження з комісією, вже має свої наслідки. Як зазначають у бюджетній комісії, до ради телефонують обурені представники громад і скаржаться на несправедливість. Адже за затвердженим переліком, наприклад, одна громада отримає 3 автомобілі для лікарів, а інша – жодного. 26 березня голова Волинської ОДА Юрій Погуляйко видав розпорядження про затвердження переліку проєктів, які будуть фінансуватися за рахунок залишку субвенції державного бюджету. Мова йде про проєкти, які стосуються системи охорони здоров'я Волинської області. Зокрема, це закупівля телемедичного обладнання та автомобілів для лікарів, які працюють у селах. Однак у бюджетній комісії зазначають, що перелік проєктів затвердили без погодження з комісією, а це є порушенням. Адже рішення про обласний бюджет вимагає від ОДА погоджувати такі питання з бюджетною комісією. Оскільки обласна державна адміністрація, вона виконує делеговані обласною радою повноваження, і ті повноваження, які ми їм делегували, але вони обмежуються тим, що при розподілі коштів чітко написано в рішенні про бюджет області, який є найголовнішим фінансовим документом краю, що будь-які розподіли, перерозподіли, в тому числі і державних субвенцій, здійснюються за погодженням з бюджетною комісією. Мова йде про великі гроші, і їх, відповідно, потрібно розділити правильно, а не гратися. А в цьому випадку, як зазначив голова бюджетної комісії, чомусь взагалі розподіленням мільйонів займався непрофільний департамент. Замість управління охорони здоров'я розподіленням коштів займався департамент інфраструктури. Окрім того, незрозуміло, хто і за якими критеріями визначав, якій громаді необхідно купувати службовий транспорт для медичних працівників амбулаторії, а яким. Ні. Дубівська об'єднана територіальна громада. Це громада, яка зразу за Ковель, як їхати на Ратне, кілометрів вже село Дубове, на трасі, немає ніяких проблем з сполученням. Так, це питання ще так само до цієї ОТГ, як вона створювалась, тому що вона мала шанси взагалі одною з найдовших стати в області, розрізати навпіл Волинську область. Але 3 автомобілі в одну ОТГ, мені здається, що це трошечки дійсно перекос, при тому, що є в таких більш віддалених від траси, навіть візьмемо в тій самій стороні Сироходжуська ОТГ. Ну, вона не має, наприклад, жодного автомобіля. Ну, я думаю, що якщо у нас такі автомобілі надійшли, їх майже 40, то треба було б дивитися по нагальних потребах. Я би хотів на Полісі більш проблематично, якщо говорити і дивитися в комплексі про ті лікарні опорні, які є, то є подекуди до опорної лікарні доїхати 100 кілометрів. У нас в області є такі 80-100 кілометрів, а туди автомобілі не надані. А біля Ковеля, де проблеми нема доїхати, навіть до Ковельської лікарні, 3. Ну, є перекос. Зокрема, згідно з розпорядженням, яке підписав голова ОДА Юрій Погуляйко, 23,5 мільйона гривень планують витратити на закупівлю автомобілів для лікарів, що працюють у селах. І більше 10 мільйонів гривень мають спрямувати на закупівлю телемедичного обладнання. Але незрозуміло, яке саме телемедичне обладнання має бути закуплене. І чому цю закупівлю робить департамент інфраструктури, а не профільний. Зокрема, вчора ми аналогічні кошти залишку державної субвенції по освіті розподіляли, і ці погодження були надані управлінням освіти, і по об'єктах ми бачили, і ми працювали над тим із головами фракції, тут питань якби ніяких не виникає. А тут так от виявилось, що десь поза обласною радою, поза рішенням і вимогами найвищого представницького органу краю такий розподіл відбувся. Як бачимо, що він відбувся, напевно, десь кулуарний, може, десь хтось не розібрався і не вник, враховуючи, що люди, які керують зараз нас, не є місцевими, можливо, тому десь якийсь відбувся такий перекос в ту чи іншу сторону. Ми будемо тримати це на контролі і, зрозуміло, і звертатися відповідні органи, щоб таке фінансування не відбувалося, бо воно
принципі, на мою думку, якщо подивитися з юридичної точки зору, воно не є зовсім законним. Михайло Ямбаровський зазначив, що комісія звернулася до ОДА з проханням проінформувати її членів, чому вони без погодження затвердили список проєктів, які будуть фінансуватися. Наразі тендери ще не оголошені, тож бюджетна комісія працює над тим, аби переглянути розподілення коштів. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.